4 числа йшов з роботи сюди з надією на те, що хтось тут підтримує українську мову так, як і я. І я не помилився, тут також є люди різних поглядів, як релігійних, так і політичних, так і взагалі. Люди різних професій. Все, що нас єднає, це наша рідна земля, наша Україна, наша Харківщина. І нехай в Україні не думають, що Східна Україна, тут нема українців і нема українців, які за українську мову. Майже все наше село розмовляє українською мовою і суржиком. Так до чого я хочу закликати? Я хочу закликати вас, любі друзі, до того, щоб ви не соромилися ані суржика, ані української мови. І намагалися нею говорити, намагалися навіть з помилками. Якщо робите помилки, виправляйте їх. А від нинішньої влади на даний момент можна вимагати лише одного, щоб цей закон, який був прийнятий з великою кількістю порушень,